часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Її боялися окупанти, а нині дуже не люблять росіяни, які сидять в інтернет-чатах. Колишню виховательку Олену Наумову Херсон більше знає як блогерку, яка під час окупації безстрашно вела прямі трансляції з проукраїнських мітингів. Потім жінка 11 днів пробула в катівні, а нині виховує скріпоносних користувачів у соціальні мережах. Після окупації Олена виїхала з Херсона та потім повернулася до міста, яке повсякчас бомблять росіяни. Факти зустрілися з відважною жінкою у неї вдома. Ось це моє робоче місце. Я кожного разу міняю інтер'єр. Олена Наумова показує нам свою умовну студію, з якої щовечора вправляє мізки росіянам. Три роки тому вона завела свій перший блог у Тіктоку. Тоді вихователь із гумором знімала кумедні сценки за участю малят. И пошли до города Парижа. Придут лесами темными. Та згодом її сторінка змінилася радикально. І ви напали. У вас завтра призовут. Ви пойдете воювати? Вони такі кажуть: о, кобра українська. А я кажу: зміючка Оленка. Хай бояться. Її головний інструмент – чат-рулетка, де можна довільно вибрати співрозмовника і країну. Олену цікавлять вороги. Слава Росії! В составі Китаю. Та тут така буйня, тут вони погрожують і вбивають. І я вже, в мене на них імунітет, я вже не звертаю уваги, воюю. Інформація від тітки з тіткіно. Я жила 4 роки в Астрахані, я знаю, як вони розмовляють. Хоча кажуть, що в тіткіно розмовляють так, як у нас на Херсонщині, такий суржик. Чот, я можу спокійно по-русски говорити, а чо, проблем ніяких. Інколи, звичайно, не витримую, посилаю їх за руським кораблем. Найвдаліші діалоги Олена викладає в мережі. Лише на Тіктоку має 138 тисяч підписників і кілька сторінок, які постійно блокують. Шалено популярною стала під час окупації Херсона, коли вела прямі трансляції з мітингів, волонтерила, а у мережі викладала ролики із прозорими натяками. Джевелінка, як тобі правда на вкус? Нічого так? Що, не вкусно? Рявкни на них! Коли мені погрожували, я казала: товариші ФСБшники, ну ви ж солідна організація, ви не будете воювати з пристарілі тіктокерші. Наприкінці серпня 22-го року ФСБ прийшло по її душу. Навіть про ті моторошні події розповідає із гумором. І вдягають мені пакет на голову. Отут був шок. Я уявляю, їдуть орки на розбитому Жигулі, в балаклавах з автоматами, і сидить людина з розовим пакетом на голові. Потім я вже нічого не бачила. Далі було не смішно. 11 днів у катівні, де їй погрожували і піддавали тортурам, 7 під домашнім арештом, 8 тижнів на конспіративній квартирі. І потім тріумфальна поява вже на центральній площі Херсона у перші дні деокупації. Ви знаєте, тут повітря зовсім інше. Я не знала, що так буває. Так воно інше. Я дуже хочу, щоб кожен українець зміг дихати повітрям свободи. 8 місяців вона прожила у Києві, нині знову у Херсоні, де лишилися її онуки. Ось вона під акомпанемент обстрілів пригощає мене чаєм на дворі, де під час окупації публічно висміювала росіян. А це наші чи їхні? Зараз, якщо прильот буде, то їх. Да, слухайте, але це далеко. Зізнається, до цих звуків досі не призвичається, от до боротьби з російськими наративами вже так. Мій педагогічний стаж 37 років дозволяє мені не звертати уваги на нюанси. Моя основна робота – сказати їм, що вони не праві, що вони загарбники, щоб збиралися і мандрували до себе додому на свою історичну Московію. Упевнена, її робота не марна, хоча більшість її опонентів цитує методички та поодинокі, можливо, переглянуть своє ставлення до війни, а у співвітчизників точно підніметься настрій. Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Олексій Євченко. Факти, ICTV – єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.